Допомога для фронту. Представники Калузької броварні передали для прикарпатських військових із частини 1241 інструменти та обладнання, необхідні для будівництва фортифікаційних споруд. Кажуть, попри затишчя на Донбасі, чимало солдатів досі на передовій та потребують найнеобхіднішого – захисту. З нагоди Дня Святої Покрови Пресвятої Богородиці і з нагоди Дня захисника України Калузька броварня передає допомогу у вигляді обладнання інструменту для облаштування оборонних рубежів частині Національної гвардії. Ми вдячні нашим бійцям для проявлення мужність за те, що вони відстоюють гідну незалежність України. Підприємці розповідають, не могли залишатися осторонь напередодні Дня захисника України та вирішили поєднати корисне з приємним та допомогти землякам, які зараз все ще залишаються на Донбасі. Хочу подякувати від імені нашого колективу, від матерів, від мешканців нашого міста, нашим бійцям за силу духу, за незламність. Завдяки таким воїнам, як вони, ми є вільними людьми і живемо в непереможній країні. І хай Господь дарує їм міцного здоров'я і сили духу, а нам, матерям, ніколи більше не відправляти і не чекати наших синів з війни. Надана допомога вкрай необхідна для облаштування позицій, а також повсякденній діяльності, тому що не завжди ми можемо надати нашим військовослужбовцям те, що їм вкрай необхідно. Дана допомога буде найкращим подарунком до Дня захисника України нашим військовослужбовцям, які несуть службу на сході нашої держави. Обладнання та інструменти вже найближчим часом поїдуть на Донбас. Їх передадуть військовим на передову.